місті Краматорськ. Во Львові. Да, у нас там концерт. У вас є варіант вибирати, де ви будете наш? Да, дуже багато варіантів. Але ми вибрали Львів. Фестиваль «Захід» 24 августа. Ми зіграємо все, що можемо, і уйдемо на покой. Тому що це буде фінальний концерт в цьому році, і ми уходимо в творчий відпуск. Я перестану быть актуальным, как только кончится срок аренды. Темно-зеленые пилотки, тяну уикенды, будь шутки конкурки. Мы так похожи, ну, убийцы праздные, вода в отеле кусают крутые лучи. Она как первый мой вечер в Рио, нет, я к миру надеюсь буду. Теперь я знаю, что значит буду, сказал про себя, но я забуду. Больше воды надо, она огонь минус 40 плюс прохлада.